О 6-й ранку в зоні ООС смертельно поранено одного військовослужбовця. Противник обстріляв позиції української армії в районі села Водяного. Не припиняється вогонь поблизу Мар'їнки. Звідти двох важкопоранених бійців доправили до обласної лікарні імені Мечникова. Вчора один з них, Олександр Грицаюк, помер. Медики боролися за життя захисника впродовж тижня. Олександр служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Йому було 47 років. Другий поранений із села Новозванівка, що на Луганщині, Дмитро, старший лейтенант Збройних сил України, йому 28 років. Під час обстрілу бійцеві розірвала бронежилет, він отримав черепно-мозкову травму та численні переломи.